Серед усіх радощів життя лише одне можна назвати справжнім щастям. Як для жінки, так і для чоловіка. І щастя – це поява здорової дитини. Проте часто бажання мати малюка в сім'ї несумісне з фізичними можливостями майбутньої матері чи батька. Неможливість зачати або виносити дитину сьогодні не є проблемою. У Центрі репродукції людини професора Фуськова допомагають парам стати щасливими батьками. Причин вношення беременности достаточно много, их где-то, наверное, около 20. По статистике, примерно из 100 беременностей где-то 13-15 заканчивается прерыванием беременности. И сегодня мы поговорим о ненаступлении или следующей стадии прерывания беременности на ранних сроках. Одним из важных моментов является хромосомная и генетическая сбалансированность будущего эмбриона для процесса вынашивания. Процентов 60-70 беременности заканчивается именно на этом сроке. Ненастання вагітності може бути причиною різних проблем. Зрив її може наступити на будь-якому етапі і навіть неодноразово. Часті невдалі спроби виносити дитину стають інколи величезною психологічною проблемою для жінки. Чому так трапилось і як вирішити цю проблему? На всі ці питання у клініці репродукції людини можуть точно відповісти, провівши необхідні аналізи. І найголовніше – допомогти жінці виносити здорову дитину. В Центрі репродукції чоловіка професора Олександра Михайловича Фіськова знаходиться єдинственна в Харкові лабораторія, яка дозволяє проводити преімплантаційну генетичну діагностику. Это высокотехнологичный метод, который требует высокой квалификации специалиста. Преимплантационная генетическая диагностика позволяет выбрать здоровый эмбрион до момента его переноса в полость матки. Кому рекомендуется данный вид диагностики? Это пациенты, имеющие заболевания генетические в семье, в том числе и заболевания, которые могут проявляться уже в более зрелом возрасте. Это пациенты, которые имеют нарушение кариотипа, генетическая аномалия, которая ведет к замиранию беременности или ее невынашиванию. Нельзя также исключать возрастной фактор в случае женщины – это пациентки старше 35 лет. Необходимо также учитывать тот факт, если у пары были неудачные попытки ЭКО в прошлом. Особенно необходимо обратить внимание на те пары, которые уже проходили безуспешно попытки ЭКО с получением эмбрионов высокого качества, но не получили беременность. Преимплантационная генетическая диагностика позволяет исключить генные нарушения в эмбрионе, а также хромосомные нарушения в эмбрионе, например, синдром Дауна, синдром Патау, синдром Эдвардса. Высокая квалификация наших специалистов и оснащенность оборудованием нашей генетической лаборатории дают нам возможность рекомендовать нашу лабораторию и наш центр для проведения программы ЭКО с преимплантационной генетической диагностикой и повысить максимально ваши шансы на наступление беременности. Методики, які використовуються у клініці репродукції людини, відомі у світі вже багато років. Вони допомагають парам з різноманітними проблемами репродуктивних органів і генетичними проблемами зачати дитину. Наша клініка обладає всіми можливостями для определення причини, правильного підходу к виборі тактики і послідовного лікування даних супружеских пар. На сьогоднішній день клініки ЕКО, в частности, задача и нашей клиники – это не преодоление бесплодия, а получение здорового потомства. Якщо довгий час не виходить завагітніти, не варто впадати у відчай. Усі проблеми можна вирішити. Варто лише пройти обстеження і почати лікування. Бо всі негаразди можна пережити на шляху до свого омріяного щастя.